Проти ночі 10 грудня в Парижі завершилася зустріч лідерів країн Нормандської четвірки – України, Франції, Російської Федерації та Німеччини. Президент Володимир Зеленський не поступився українськими інтересами. В ході переговорів вдалося дійти певних домовленостей щодо миру на Донбасі. Але до повної перемоги ще далеко, сказав він. Серед основних, до 31 грудня цього року має відбутися повне та безстрокове припинення вогню на сході України та обмін полоненими за принципом «всіх на всіх». А також продовжити розведення військ на ще трьох ділянках на лінії зіткнення до кінця березня 2020 року. Проте дійти згоди в питанні формули Штайнмайєра не вдалося, тож поки російські війська залишаються на непідконтрольній Україні території, а термін дії закону про особовий статус Донбасу подовжать ще на рік. Механізм передачі контролю над кордоном та місцеві вибори на Донбасі, вирішення цих питань переноситься на наступний етап переговорів в нормандському форматі. Його планують за 4 місяці в Берліні. В Парижі команда президента зайвий раз продемонструвала, що країна змінюється. На мою особисту думку, в Парижі була здобута важлива перемога, був зроблений важливий крок вперед для того, щоб на Донбасі, українському Донбасі, був встановлений мир. І при цьому побоювання окремих скептиків щодо того, що там будуть здані національні інтереси, що будуть перейдені червоні лінії, вони, звичайно, не справдились. Президент дуже чітко продемонстрував присутності лідерів двох країн Європейського Союзу, двох лідерів Європейського Союзу і в присутності Володимира Путіна, що Крим – це Україна, що Донбас – це Україна, що перш за все Україна тепер не буде боятися, що вона буде рішуче діяти для того, щоб на її території був встановлений мир і щоб українці повернулись додому. З Парижа президент везе нам хороші новини. Досягнута домовленість про те, що вогонь буде припинено до кінця цього року, про те, що українці повернуться додому, буде здійснено обмін в форматі так званому «всіх на всіх», це той формат, на якому наполягала наша сторона. Це відкриває шлях для подальшого політичного діалогу, політичного розв'язання. І вже призначена наступна зустріч через 4 місяці. Звичайно, буде продовження, звичайно, цей діалог лише почався. Але цей правильний, рішучий крок, який було здійснено, це однозначно перемога, я це оцінюю дуже високо.